Колись тут була сільська школа, однак її приміщення пустувало і не використовувалося за призначенням доволі тривалий час. Роки йшли, а будівля все руйнувалася, допоки її не відремонтували. Наприкінці 2017-го тут, уже у відновленому приміщенні, відкрили гостинний дім під назвою «Шар Горіго». Ідея зародилася досить давно із нашими партнерами. Тобто, в минулому, будучи директором школи, до нас заїхали делегація зі Швейцарії, так само з нашої школи. І мій колега, директор школи швейцарської, запропонував дещо допомогти і дав на вибір декілька ідей, які ми можемо запрезентувати. Обговоривши це із активною молоддю нашого села, нашої громади, ми десь спробували. Це стара будівля школи, яка, мені здається, десь в 40-х роках вже перестала бути школою, якою почали користуватися там як майстернею. Потім це стала руїна, і громадська організація «Молоток», ми взяли це все якби в оренду для того, щоб зробити з нього не просто хостел, ми назвали і шкільний гуртожиток, і хостел, але насправді це місце, в якому можуть проживати групи людей, в якому можуть проходити різні активності. Власне, це соціальний проект, який відкриває для села нові унікальні можливості. Поза як сюди можуть приїздити не лише гості з усього району, області чи різних куточків України, а й за кордону та ділитися із місцевими своїм досвідом, власними надбаннями та талантами. Зараз це якраз створення майданчика для перше. Це вже просто перебування людей, котрі приїжджають на вже давно визначені і просто традиційно проведення. Це чи фестиваль «Птах», чи селиська співанка, чи волейбольні турніри, котрі в нас часто відбуваються, чи інші спортивні змагання. Так само це є майданчиком зараз для проведення нових майстер-класів, навчань, тренінгів, зустрічей і так далі. Вже до відкриття найпершими взагалі-то були такими першими первопроходцями. Це були студенти з університету із Відня, які всі займаються мистецтвом, і тут вони мали таку базу для того, аби готувати свої магістерські роботи. Це все були люди всі з абсолютно з різних країн. Вони тут проживали, тут працювали, і через місяць вони планують повернутися сюди для того, аби презентувати вже свої магістерські роботи, те, по чому, що вони тут побачили в Закарпатті. Хостел насправді як затишна оселя. Тут відмінні умови для проживання, бо є усі зручності. До слова, за раз він може прийняти до 24 осіб. Має гостинний дім і власну кухню з їдальнею, тому тут можна і харчуватися, як удома. Маємо проблему затоплення будинку культури, то насправді тільки через це ми тут проводимо зараз заняття театральної студії. Але окрім цього, також деяка молодь наше з Нижнього селища почала проводити тренінги для парламенту школи. Лідерські тренінги, і є плани, хочуть проводити ще тренінги по фінансовій грамотності. Те, що зима, то це насправді дуже хороший період для різноманітних громадських організацій, для того, щоб проводити якісь семінари навчальні, де можна спілкуватися, перебувати разом, спілкуватися, чомусь разом навчатися. Шлях до відкриття «Шар Горіго» і тривав майже 7 років. Однак дати друге дихання будівлі вдалося завдяки активним селянам, закордонним партнерам та спонсорам. Насправді це місце, яке є відкритим для всієї громади села. Це місце, яке можуть користуватися вся громада села. Якщо вони роблять якусь соціальну роботу, це те, що направлено на розвиток саме нашої громади і на розвиток нашої молоді, цим приміщенням вони якраз можуть користуватися. Наразі заходів, які проведуть тут, вже заплановано безліч. Роботи над цікавими проектами та соціальними програмами теж вистачить, кажуть організатори.